тут нічого. Шановний Ще, Сашко. Рулетки не маєш? Та я її маю там. Внизу. Давай замірюємо моїм ростом ширину. Лягай. Вони брусні. Гого це твої. Знімаєш? Так. Зараз Вітя міряє у відсутність рулетки. От у нас стежка звідси і аж туди. Зараз так. Ми замірюємо довжину. Йо-моє. Оп, сокіра має 40 сантиметрів. 1,76 м. Тут направду можна їхати до джипі. Так, машина сюди поміщається, проїжджає. Скільки? 3 метри? Чи нема 3 метрів? Ні. Ну, звичайно, рахуй, 1,70 м, 2 метри, десь 2,20 м. Це, хлопці, я вам скажу, ніде в Карпатах ні я, ні Вітя такого не бачили. Щоб рейчток отак був. О, туристи наверху, Віть. Цікаво, чи є там туристки. Тобто ми так голосуємо. Спускайтесь до нас тут є гогодзи. Видиш, а ти кажеш, тут ніхто не ходить. От це є, що підніматися. Красота! Яке щастя, що дощ припинився. Ну що, Вітя? Та, я відчуваю в тебе велике натхнення чистити цей рейшток. Я вже його хочу чистити. Я думаю, що як ми це відео покажемо Сашці Матурі, то він теж нашпігується шприцами і прийде сюди. Та без питань. Вона є, але така зеленувата.